Доброго дня, 13.30. Нова Поділля, випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. 10 об'єднаних територіальних громад Хмельниччини не відповідають основним показникам спроможності за методикою Мінрегіону. Інна Михайлова, начальниця відділу зв'язків з громадськістю та ЗМІ облдержадміністрації, розповідає, наразі працює робоча група з підготовки пропозицій щодо адміністративно-територіального устрою, яка вивчає це питання. З її слів, це Баламутівська сільська ОТГ Ярмолинецького району, Вітовецька селищна ОТГ Волочиського району, Гуківська Чемеровецького району, Китайгородська Кам'янець-Подільського району, Маківська Донаєвецького району, Новоставицька сільська ОТГ Теофіпольського району, Слобідсько-Кульчиєвецька сільська ОТГ Кам'янець-Подільського району, Шаровечківська сільська ОТГ Хмельницького району, Сахновецька сільська ОТГ Ізяславського району і Плесенська сільська ОТГ Шепетівського району. В цих тергромадах є розбіжності із критеріями методики Мінрегіону. У 6 навчається менше 250 учнів, 7 ОТГ мають навчальні заклади, які за проєктною потужністю можуть вмістити менше 250 учнів. Інна Михайлова додає, 21 листопада це питання обговорюватимуть в облдержадміністрації. Нагадаю, перспективний план формування території громад області передбачає утворення на території Хмельниччини 62 об'єднаних ОТГ. 47 громад, передбачених перспективним планом, вже створено, але не всі у повному складі. 4 об'єднані тергромади, утворені в поточному році, не передбачені в перспективному плані. Майже 7 гектарів землі виділили в селі Шаровечка Хмельницького району для потреб релігійної громади. Про це каже сільський голова Шаровечківської об'єднаної тергромади Болеслав Бондар. За його словами, нині там будують центр святого Іоанна Павла ІІ. На будівельному майданчику побувала Леся Боровець. Раніше ділянка, де ведеться будівництво, знаходилась поза межами населеного пункту. У 2010 році, згідно з генеральним планом, вона увійшла в межі села Шаровечка та перейшла у розпорядження сільської ради, каже сільський голова Шаровечківської об'єднаної тергромади Болеслав Бондар. Сільська рада, в свою чергу, передала дану ділянку парафії, тобто релігійній громаді села Шаровечка. Фактично зараз опікується саме цим питанням це релігійна громада села Шаровечка. Будівництво релігійного католицького центру розпочали навесні цього року. Наразі зведено 2 з 5 поверхів першої секції на площі 1400 квадратів земельної ділянки, каже директор субпідрядної будівельної організації Андрій Андреєв. Додає, основні монолітні роботи та перекриття даху планують завершити за 6-7 місяців. Буде друга секція, це ми будуємо гуртожиток і столову, а наступна секція вже буде навчальний заклад, власне. З генплану планується ще дитячий садочок, декілька спортивних майданчиків, парк має бути тут, зони відпочинку, ну, тобто досить цікавий проєкт. Сільська рада стосунку до будівництва не має та у справи парафії не втручається, каже сільський голова Болеслав Бондар. Додає, розбудовою і розвитком духовного життя в Шаровечці займається релігійна парафія. В кожному храмі є відповідна парафія і вибрані органи, які фактично опікуються духовним життям цих закладів. Сільська рада до цього не дотична, тому що бюджет кошти на ці питання не виділяє, але є інвестори і Кам'янець-Подільська дієтезія фактично будує тут у нас семінарію. Семінарія, яка знаходиться в городку, з часом, коли буде тут будівництво завершено, переноситись саме в цю будову. Зараз відбувається будівництво в першої черги. Болеслав Бондар додає, парафіяни планують створити поблизу семінарії парк «Кальварія». Вже готова відповідна документація. Парк «Кальварія» буде, зі слів настоятеля Шаровечківського костелу Анджія, з його слів, що це буде таке будівництво не тільки для католиків, які тут більшість в Шаровечці, а взагалі для всієї громади нашого села і навіть сіл і гостей, які тут, можливо, будуть. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Місце з брамою, складовою частиною мурів, з баштою 16 століття реставрують у Державному історико-культурному заповіднику Межибіж. Про це розповів заступник директора закладу Валентин Щенсневич. За його словами, міст площею більше 200 квадратних метрів. Наразі ведуться протиаварійні роботи. Реставрація триває третій місяць поспіль. Основне завдання по мосту – це реставрація мосту з протиаварійні роботи. В склад протиаварійних робіт входить укріплення основних несучих конструкцій моста додатковими тяжами, залита там бетонна плита, армована бетонна плита, яка
розкріплює, розвантажує склепіння, внутрішні склепіння. І зроблена гідроізоляція вже зараз на даний час. Залишилося ще зробити бруківку, тобто верхню частину полотна накрити, перильне огородження, підпірну стінку, цю, що ви бачите, зараз бетонна частина зроблена, ще буде обложуватися вона каменем. Жителям південно-західного мікрорайону Хмельницького представили проєктний ескіз парку «Подільський». Перед презентацією архітектори, котрі займаються розробкою парку, двічі зустрічалися з жителями мікрорайону. Про це розповідає архітекторка проєкту Олена Джула Райфшнайдер. Втілювати представлений проєкт будуть поетапно. Як буде виглядати парк «Подільський» – дивіться в сюжеті. Це парк «Подільський», що в обласному центрі. Розташований він на перехресті вулиць Західно-Укружна та Львівське шосе. Площа парку – майже 7 гектарів. Житель вулиці Львівське шосе Володимир Ясенко проживає тут майже 30 років. Каже, пам'ятає, як тут облаштовували парк. Додає, як житель вулиці поруч, хотів би бачити тут більше місць для відпочинку. Років 20 назад були посаджені дерева. Назад. І це був вже сформований парк. І вже прийшла пора його зробити і доріжки, і дитячі майданчики, і спортивну зону, і зону, ну як би сказати, для пікніків. Архітектори, котрі займаються розробкою проєкту парку, при оформленні ескізу врахували побажання мешканців південно-західного мікрорайону. Виокремили такі основні зони. Щодо основних функціональних зон, дитячі майданчики в двох дещо таких протилежних зонах парку для того, щоб тут було близько для жителів однородинної забудови, тут ближче, можливо, для жителів, які проживають в оцих районах. Також спортивний майданчик знаходиться в цій зоні, оці формується такий міський сквер разом з одним громадським туалетом, а тут з іншим. Архітекторка Олена Джула Райфшнайдер каже, передбачили і різне покриття для доріжок. Головною алеєю буде мощена тротуарною плиткою, а навіть вже основні транзитні шляхи через парк ми плануємо запроєктувати як втрамбований відсів, чи це буде гранітний відсів, вапняковий відсів, а також є другорядні доріжки прогулянкові, вони також будуть втрамбованого гранітного відсіву. На передпроєктні пропозиції з візуалізації парку «Подільський» з міського бюджету надали 100 тисяч гривень. Втілювати представлений проєкт жителям південно-західного мікрорайону планують поетапно, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Що робитимуть першочергово, визначатимуть жителі мікрорайону. Ми беремо будь-яку частинку тих візуалізацій і на них замовляємо проєктно-кошторисну документацію і поетапно його втілюємо. Адже парк великий, там майже 7 гектарів, і при всьому бажанні навряд чи вдасться його зробити зразу за один рік. А для того, щоб не робити проєкт весь, а потім його постійно коригувати, мабуть, і будемо йти такими поетапними шляхами. Коли розпочнуться будівельні роботи та скільки готові надати на них грошей з міського бюджету, Василь Новачок поки не знає. За словами голови громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Альони Берези, потрібно врахувати вартість усіх робіт. У випадку такому розробити документацію, проєкт парку, а на сьогодні навіть не розуміти, коли кошти будуть і чи будуть вони в такій мірі, воно призведе в тому, що там рік і ціни змінюються, і підрядник, який там виграє, чи відкриті торги, там, чи по допорогах, наприклад, погодиться робити, ну, реалізовувати цей проєкт, він може сказати, що він за таку вартість вже не буде виконувати ці роботи. Дарина Денисенко, Катерина Шевчук, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 24 водії Хмельницького в Міжнародний день пам'яті загиблих у дорожньо-транспортних пригодах провели акцію «Почни з себе, дотримуйся правил». Вони приїхали на Майдан Незалежності, запалили свічки і поклали квіти до пам'ятника «Віра, надія, любов» і згадали загиблих хвилиною мовчання. Автолюбителі хмельницьких громадських організацій та автоклубів зібралися на Майдані Незалежності, щоб вшанувати пам'ять загиблих у дорожньо-транспортних пригодах, говорить голова громадської організації «Хмельницький автолюбительський клуб» Володимир Огойко. Будь-які заходи можуть привернути увагу людей і можуть заставити задуматися. Хоча б одна людина та й задумається після цього, побачивши цифри, скільки людей ми втрачаємо щороку в Хмельницькому, скільки ми людей втрачаємо щороку в Україні. Учасники акції, оголошеної Союзом автоклубів України, поклали квіти до пам'ятника «Віра, надія, любов» та запалили свічки пам'яті. Кожен цього дня згадує своїх близьких, які загинули в ДТП, каже Володимир Огойко. Я дуже багатьох своїх друзів втратив по причині дорожньо-транспортних пригод. Дуже близькі мені друзі
пам'ятаю їх щодня. Своїх друзів приїхав згадати водій москвичата одноіменного за маркою машини клубу Олексій Сурвілов. Загинув мій друг. Він попав в ДТП під фурою. Вони їхали з товаришем перетнути границю. Загиблих у дорожньо-транспортних пригодах згадали хвилиною мовчання та сигналом 24 клаксонів. Захар Карпишин, голова Федерації автоспорту Хмельницької області, розповідає, акція не тільки для водіїв, а й для пішоходів. Доволі часто у нас пішоходи просто виходять на дорогу. Тобто це і від них також залежить, не тільки від нас, водіїв. У мене є друг мій з Києва, він попав в транспортну, в ДТП, і якраз із-за пішохода. Він уникав зіткнення з пішоходом і попав під другу машину, можна так сказати, і не вижив. Засновник Хмельницького клубу «АвтоКМ» Дмитро Галган закликає всіх учасників дорожнього руху бути уважними та обачними на дорогах. Мало хто дивиться під зеркала на швидкісний режим, на пішоходів так самих. Лише розувати очі всюди. Всі ми люди, але кожен думає, що він особливий, його це все мине боком. Після акції «Почни з себе, дотримуйся правил» водії рушили з Майдану Незалежності на кладовище відвідати могили загиблих друзів. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наступний інформаційний випуск вийде в ефір о 17-й годині. В цій студії працюватиме моя колега Катерина Шевчук. Я на цьому з вами прощаюся. До завтра, до 7:30.